Іван далекобійник майже 3 тижні провів у рейсі. Нині повернувся в Ужгород. Із вантажівки пересів у свій легковик, приїхав на АЗС, аби заправити бензином автомобіль. І добряче здивувався. Якщо я заправляв на 500, скільки, то тепер 10 літрів немає. Каже, ціна на 95-й, поки він був у рейсі, зросла мінімум на 7 гривень. Це ж придумали, акцизи знову ввели. Його ж не було, і він не повинен бути. Я сам далекобійник, я вижу, як вони возять. Без акцизу, а тут акциз. Акциз на пальне Верховна Рада скасувала в березні минулого року, а от з 1 липня повернули довоєнні податки. І ціни на пальне почали підніматися. В середньому по Україні бензин здорожчав на 9 гривень за літр, дизель – на 8. З 1 липня ми побачили повернення всіх повноцінних платежів до бюджету, всі акцизи, весь податок на додану вартість. Спочатку очікували, повторюється, що буде зростання всього-навсього 4-5-6 гривень. В результаті все вилилось в те, що по факту за 2 місяці ціна на бензин і на диспаливо зросла на 8-9 гривень. Ціни на пальне формуються також і під впливом зовнішніх факторів. У парламенті не врахували зріст цін на нафту на світовому ринку, тому відсоток підвищення став суттєвішим. Представники АЗС розповідають, ціни піднімали поступово, а ще, аби здорожчання не було таким відчутним, пропонують клієнтам різноманітні акції. Бензин сьогодні, на сьогоднішній день коштує 51,90. Дизель 51 гривню, але в нас діють знижки, і тому наші клієнти можуть скористатися ними і заправити своє авто дизель, наприклад, на 4 гривні дешевше. Реалізація трохи зменшилася, але не суттєво. Експерти ж прогнозують і подальше зростання цін на нафтопродукти. Проблема надходження зими, як завжди, тобто у всьому світі це і не тільки в нас це проблема. Зростає попит, зростає споживання, диспаливо в першу чергу, бензинів також. Відповідно, це також буде гнати ціну догори. Ну, в принципі, можна так сказати, що 10 гривень ми подолаємо цю позначку, 10, можливо, 11. Вплине на ціну також і курс валют. Ужгородці ж радять не впадати у відчай і більше часу приділяти пішим прогулянкам. Щодо цін, вони такі, які є. Я стараюсь культивувати собі таку свідомість. Всім всього вистачає. Я думаю, з таким наміром я і на даний момент заправлявся. Стараюсь, звичайно, і пішком ходити, кайфувати по місту, насолоджуватись по набережним. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Даяна Левченко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».